Медпрацівники Красноармійської центральної районної лікарні сьогодні вранці зібрались на сходах центрального входу до свого медичного закладу. Відсутність спеціального приміщення – це відголоски медичної реформи. І тому вперше поздоровляти людей у білих халатах адміністрації довелося у таких умовах. Але ж яскраві кульки, квіти, щирі вітання та подарунки додали заходу мажорних нот. Ми хочемо вручити головному врачу сертифікат на отримання комп'ютера. Я думаю, він завжди потрібен. Это та техника, которая нужна. Сьогодні у Красноармійській ЦРЛ працюють 625 робітників, з них 140 лікарів та приблизно 280 медсестер. Але для повноцінної роботи медичного закладу цієї кількості людей недостатньо. Особливо не вистачає лікарів, тому деяким спеціалістам доводиться працювати без вихідних. Работают у нас только два неонатолога. То есть они работают вот как на износ, скажем так. И как будет дальше, вопрос неизвестно. Также нам не хватает инфекциониста. А можете себе представить, в нашей ситуации сейчас и в стране, что такое отсутствие инфекциониста? Уже год, больше года. Статисты, вот фтизиатры, которые могли бы тоже обновиться, кадры новые. То есть и так, наверное, по каждой службе, в принципе. Від останніх медичних реформ лікарі не в захваті. Кажуть, єдині позитивні зміни – це нове обладнання. Врачам приходиться, як сказати, в екстремальні сроки навчатися, навіть працювати на новому обладнанні, використовувати нове обладнання. Але коли ми це осваюємо, то ефект налицо. У своє професійне свято лікарі продовжують нести благодійну місію – відповідати за стук сердець своїх пацієнтів. Про життєвий шлях людей, що дарували своїм пацієнтам шанс на нове життя, дивіться у програмі «Невигадані історії» у наступну суботу, 21 червня, о 21-й годині.